Туристичний сезон на старті. Європейський Союз відкриває кордони для іноземних гостей. Головні умови в'їзду – наявність паспорту вакцинації, який діє у межах ЄС, або ж свіжий тест чи наявність антитіл. Паспорти вакцинації можуть з'явитися вже у червні, тож низка країн взялися до прискорення темпів вакцинації. Більше у сюжеті. Туристична Європа. Після тривалого періоду під замком країни ЄС знову готуються відкривати кордони для іноземних гостей. Адже для ослаблених пандемією країн наявність туристів нині життєва необхідність. Умови перетину кордону до курортів ЄС як для українців, так і інших туристів схожа. Головне – це наявність негативного тесту на ковід, наявність антитіл або сертифікат вакцинації, який діє в межах Євросоюзу. Проєкт нових правил перетину кордону оприлюднила Єврокомісія 3 травня. Комісія пропонує дозволити в'їзд до ЄС з несуттєвих причин не лише всім особам, що приїжджають з країн з гарною епідеміологічною ситуацією, а й усім людям, які отримали останню рекомендовану дозу дозволеної ЄС вакцини. Комісія пропонує державам-членам зняти обмеження на неосновні подорожі для вакцинованих осіб, які подорожують до ЄС. Довгоочікувані паспорти вакцинації зможуть з'явитися вже в червні. Про це заявила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Я розумію, наскільки важливо планувати заздалегідь свої свята. Це важливо і для працівників у галузі туризму чи транспорту. Ми також повинні дозволити подорожі всередині та до Європейського Союзу. Я рада повідомити, що робота над сертифікатом подорожі триває і система може запрацювати у червні. У зв'язку з цим низка країн пришвидшують темпи щеплення. Греція оголосила про масову вакцинацію на островах, які найбільше приваблюють туристів. Наша мета – загальна вакцинація всіх жителів островів з крайнім терміном до кінця червня. Ми прагнемо до того, щоб місцеві жителі змогли зустріти це літо в цілковитій безпеці і були захищені від коронавірусу. Туристів Греція готується приймати вже з 14 травня, демонструючи високі показники вакцинації населення від коронавірусу. Нині в Греції вже зроблено майже 4 мільйони щеплень. Ця програма підтримує населення островів та місцеву економіку. Але не лише завдяки цій програмі ми хочемо показати, що проблем з туризмом у нашій країні немає. Тим часом Туреччина вже активувала свої сертифікати вакцинації через телефонний додаток «Hayat Ifsiga» Міністерства охорони здоров'я, повідомляють місцеві ЗМІ. Ідентифікаційні картки вакцини будуть використовуватися в міжнародних поїздках. Тим часом Туреччина та Угорщина визнають сертифікати один одного, тож документ дозволить громадянам подорожувати між країнами без негативного тесту на ПЛР. Громадяни Туреччини і Угорщини, які були вакциновані проти коронавірусу і мають сертифікат, зможуть подорожувати між двома країнами без зобов'язань щодо тестування і карантину. Тим часом український уряд в процесі перемовин щодо запровадження ковід-паспорту для українців, який дозволив би вільно подорожувати країнами Європи. Про це в інтерв'ю виданню РБК «Україна» заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ми готові ввести будь-яку з моделей паспорта вакцинації, яка можлива в Європі. Цифрову з QR-кодом, формалізовану довідку про вакцинацію міжнародного стандарту, яка на сьогодні діє в усьому світі. За словами прем'єра, найближчим часом ЄС зареєструє вакцини Covishield, Sinovac і Novavax, тож в українців, щепленими цими препаратами, невдовзі з'явиться можливість подорожувати країнами Європи. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».